Врадіївські протестувальники дійшли до столиці. Учасники масштабної акції проти міліцейського свавілля пішки подолали понад 300 кілометрів. Піша хода до Києва тривала 11 днів. Протягом усього шляху до протестувальників приєднувались люди з різних куточків України, які також постраждали від рук працівників міліції. Сьогодні зранку колона з понад 100 людей рушила в бік Міністерства внутрішніх справ. Там учасники акції вимагають відставки міністра Захарченка і покарання для усіх злочинців у погонах. Мама полягла з сином 7 років назад. І вбивця на свободі. Його прикривають прокуратура, Генеральна прокуратура, бо це случилось у 2006 році. У 2006 році було під контролем у Генеральної прокуратури.